Фракція Радикальної партії наполягає на цьому тижні розглянути зміни до Конституції про зняття депутатської недоторканності. Закон готовий, давайте його голосувати. Але водночас із законом про імпічмент президента і про тимчасові слідчі комісії. Я хочу нагадати, що Майдан стояв за те, щоб влада була підзвітна і відповідальна, а не ховаєтесь від відповідальності. Тому ми, як опозиційна українська сила, вимагаємо від парламентської коаліції виконати свою коаліційну угоду, пункт 2.3 якої, розділ 2, передбачає прийняття протягом першого півріччя 2015 року закону про імпічмент президента. Давайте, є відповідний законопроект, давайте його голосувати у парламенті разом із законом про тимчасові слідчі комісії.